Ще в день 14 жовтня хмельницька дев'ятикласниця Каріна фотографувалася та купувала сувеніри, а вже вночі після екскурсії до Луцьку прокинулася від пронизливого болю у животі. Я приїхала з екскурсії, лягла спати, прийняла душ, лягла спати, і в 2 години ночі вона дуже почала боліти живіт. Я почала будити бабушку з дідушкою, вона почала щось, не почула, що я їх бужу, може це мені так сквозь сон, що я їх почала будити. І вже в 4 години ночі почала рвати. Дівчинку доправили до інфекційної, а згодом до міської дитячої лікарні. Ані аналізи, ані УЗД ситуацію не прояснили, кажуть медики. Вже під час операції виявилося, у Каріни кишкова непрохідність, котру могли спровокувати, зокрема, і спайки після видалення апендиксу 3 роки тому. Раніше чи пізніше воно дало би себе знати. Тут якийсь такий момент вийшовся, в плані. Воно нікуди не спайки, вони є, чи пораження було, вони себе проявили. На даний час. А от родичі Каріни впевнені, все сталося через відсутність нормального гарячого харчування у дорозі. Та особливо через сумнівні продукти, які діти купили у сільському магазині під час однієї із зупинок автобусу. Отакий зефір діти їли, і вони його жарили на кострі. В першу чергу безвідповідальність класного керівника, яка возила. Тут велика безвідповідальність, тому що вчитель повинен відповідати, діти сіли в автобус і діти приїхали. Школа нас обвинила в тому, що ми винні, що ми дали карманні гроші дитині. А як без грошей дітей відправити на екскурсію таку далі? Освітяни ж переконують, проконтролювати покупки підлітків, тим паче, коли із собою їм дають немалі гроші, часто просто неможливо. Гарячі обіди під час одноденних екскурсій не передбачені, а батькам рекомендують дітей із недугами, особливо шлунково-кишкового тракту, у шкільні подорожі не відпускати. Навіть якщо дитина з такими діагнозами, з такими проблемами по здоров'ю сама і не купує, то рядом завжди знайдеться друг, подружка, діти, які вживають ці продукти, і втриматись від того, щоб їх не вживати, дитині надзвичайно складно. Наразі стан Каріни стабільно важкий, але невпинно покращується. Незабаром дівчинку з реанімації переведуть до хірургічного відділення. Каріна обіцяє тепер споживати лише здорову їжу. Родичі ж збираються віднести горе-зефір для експертизи. Та шкодують, освітяни здоров'ям учениці досі так і не поцікавилися. Світлана Русіна, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.